14 листопада Івано-Франківський апеляційний суд розглянув скаргу у справі про квартиру сім'ї військовослужбовця Руслана Савчука, яку хоче відсудити підприємець Олександр Табахарнюк. 2 серпня 2023 року Івано-Франківський міський суд вирішив задовольнити його позов щодо витребування квартири. Адвокат Савчуків Володимир Круть назвав це рішення помилковим. З його слів, суд проігнорував порушення строку позовної давності щодо звернення за захистом прав на власність і не з'ясував, чи є документально підтверджена передача грошей Табахарнюк забудовнику Михайлу Пірусу за квартиру. Є лише у договорі послання на те, що підписання цього договору свідчить про виконання всіх фінансових зобов'язань. Однак жодних квитанцій, платіжних доручень чи якихось інших банківських документів, які свідчили, що такі грошові кошти були перераховані, не було. Адвокат сім'ї Савчуків Андрій Устінський також сказав, що доказів оплати за квартиру немає. Крім того, каже, всі документи Табахарнюк і Пірус оформили за один день. Якщо ми беремо норму чинного законодавства, а саме статтю 1087, то в нас граничні суми розрахунків готівкою для фізичних осіб з суб'єктами господарювання встановлюються Нацбанком України. Згідно актів Нацбанку України, на які ми посилаємося, розрахунки фізичної особи з підприємцем протягом одного дня має становити не більше 150 тисяч гривень на добу. А в нас по договору Табахарнюк мав заплатити 571 тисячу. Адвокат Олександра Табахарнюка Роман Савчук сказав, що гроші за квартиру більш як півмільйона гривень його підзахисний сплатив особисто в руки забудовнику Михайлу Пірусу. Доказами цього є інвестиційний договір і розписки. Однак, зі слів судді, розписок у матеріалах справи немає. Готівковим порядком нам виходить готівка, просто готівка Пірусу прибралася. Ваше підприємство вимагало касу? Так, нема каси, фокуса, просто не було. Обмеження по готівці. По готівці обмеження, просто ніхто тоді не дивився. Зі слів Галини Савчук, попередній власник квартири Андрій Ольшанецький і забудовник Михайло Пірус, у яких є оригінали документів, на жодне судове засідання не з'являлися. Табахарнюк півтора року було засідання, він ні один раз не був на засіданні. Він сам адвокат сказав, що він може собі дозволити не платити. Ну я розумію, він це взяв. На вулиці, так, я підійшла, я сказала, чому ви не підійшли до нас? Не поговорили з нами, аби ми разом не подали на Піруса і не витребовували від Піруса. Він засміявся і так подивився на мене, що я хочу. Через повітряну тривогу судді призупинили засідання. Про дату і час його продовження не повідомили. Нагадаю, у вересні сім'я Савчуків розповіла Суспільному, що придбала квартиру у 2019 році. У лютому 2022 вони отримали позов до суду про витребування майна. Його подав Олександр Табахарнюк. З його слів, він купив цю квартиру у 2016-му у забудовника Михайла Піруса, тож є первинним інвестором. 28 лютого 2022 року Руслан Савчук та його син пішли воювати. Його дружина з іншим сином півтора року брала участь у судових засіданнях. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.